Сьогодні Калузьке студентство оголосило День студентської солідарності, щоб підтримати дії Євромайдану, а також сказати своє «за» Євросоюз. Сформувавшись у колони, представники Калузьких навчальних закладів Вищого професійного училища номер 7 Політехнічного коледжу культури і мистецтв вирушили до площі Шухевича. Як зазначив координатор студентської ходи Олег Нижник, цим заходом молодь засвідчила свою солідарність із учасниками Євромайдану у столиці, а також підтримала заклик співачки Руслани Лежичко консолідуватися, захищаючи право свого вибору. Студенти звернулися до своїх ровесників. Ми повинні бути разом, бо у цьому наша сила, а в майбутньому й перемога. Хочу просто виразити глибоку шану тим людям, які борються за свою країну. І хочу сказати, що група студентів, з якими був я, були на Майдані в Києві, і просто цей дух, це відчуття не можна передати словами. І нас вразило ця організованість цих людей, те, що там відбувалося, словами не можна передати. Просто цей дух дуже захоплює. Сьогодні ми тут зібралися, адже проводиться акція солідарності. Акція солідарності всіх студентів і людей, запалених одною думкою. Думкою про Україну, думкою про тих людей, які були побиті, які постраждали на Києві за те, щоб Україна була вільною, щоб Україна була в Європі. Лишній раз хочу вам нагадати, що студенти – це велика сила, і ми докажемо людям, які в це не вірять, ми докажемо нашому президенту і гілці влади, яка нас не чує, що ми хочемо в Європу, що ми на це заслуговуємо. Звернувся до учасників заходу і голова комітету опору диктатури Петро Цюпа, повідомляючи про рішення сесії обласної ради щодо створення виконавчих органів на місцевому рівні із присвоєнням їм делегованих повноважень облдержадміністрації. Відтак провели флешмоб. Разом взявшись за руки, студенти утворили коло єдності, засвідчуючи підтримку Євромайдану, мовляв, один за всіх, всі за одного.